Розділ другий. Випадок у метро. Космонавт. Конфлікт з київською міліцією. Ми приїхали до Києва. На цілий місяць. У гості до мого рідного дядька і моєї рідної тітки. Це було прекрасно. Ми цілий рік мріяли про цей день. Не те, що ми ніколи не бували в Києві. Бували. Я в один раз, а я аж двічі. Але тоді вперше ми були усім класом на екскурсії всього лише 2 дні. А вдруге я був сам, без Яви. То було, звичайно, не те. Зовсім не те. Ви ж самі знаєте, що радість, якої не можна розділити з найліпшим другом, це не повна радість і навіть не пів радості, а якась четвертинка. Отож, не дивуйтеся, що в нас був такий піднесений настрій. Коли люди приїздять до Києва, з чого вони починають? Правильно, з Хрещатика. Так уже заведено. Ви злазите з поїзда, зносите свої чемодани в хату, і ноги механічно самі несуть вас на Хрещатик, навіть не питаючи вашого дозволу і бажання. Тітка ледве встигає гукнути вам навздогін: «Глядіть же, не загубіться!» І на обідне далі ви вже не чуєте. Через 20 хвилин після того, як ми приїхали, ми вже йшли по Хрещатику. Що я сказав? Ішли? Ні. Ми пливли. Ми линули. Ми викроковували гордо і урочисто, як на параді. По Хрещатику не можна просто собі йти, коли щойно приїхав у Київ. Така вже то незвичайна вулиця. Той, хто потрапив на Хрещатик, стає ніби іншою людиною. Всі на Хрещатику здаються якимись радісними і святковими, і напрочуд чемними, ввічливими, і всі усміхаються. Хоч ідуть люди по Хрещатику щільно, як у черзі, майже пригундившись одне до одного, але я не бачив, щоб хтось когось копнув ногою, ударив ліктем або навіть просто вилаяв. Штовхне ненароком: «Вибачте», усміхнеться і йде далі собі. Хороші люди на Хрещатику. Треба, щоб на всіх вулицях такі були. Пливемо ми, линемо, викроковуємо. Широкий, як Дніпро, Хрещатик. По радіо на свята завжди так кажуть. Попід берегом на тротуарах люди. Посередині на бруківці машини. І так, як на тротуарі не побачиш жодної машини, так на бруківці не побачиш жодної людини. Кожному своє. І щоб одне одному не заважать, навіть переходи під землею поховали. Такий же на Хрещатику лад. Любо глянути. Легше у нас під возом гнатись, ніж тут під машину, подумав я. Та тільки встиг я це подумати, аж раптом з тротуару, як Пилип з конопель, вирвався на середину вулиці просто під машини огрядний і лисий дядько в темних окулярах з фотоапаратом через плече, іначе без штанів, у самих трусах. Тільки по гудзиках ми здогадалися, що то були такі штани, але коротенькі, як труси. З-під тих штанів некрасиво стирчали голі, вкриті густим чорним волоссям, товсті ноги. По всьому було видно, що то не наш чоловік, а якийсь інтурист. Ми з Явою завмерли. Невже перебіжить? Та враз цюр! Наче з-під землі виринув молоденький стрункий міліціонер з хвацько підкрученими вусиками, і голоногий інтурист, не добігши навіть до середини бруківки, так і присів, смішно розчепіривши руки. Потім крутонувся і під тюбцем побіг назад. Міліціонер йому навіть слова не сказав, тільки усміхнувся і посварився пальцем, наче вчитель на недисциплінованого учня, хоча інтурист був удвічі старший за міліціонера. «О, бачив?» – гордо сказав Ява. «Думаю, мабуть, раз приїхав з якогось там Лондона чи Ріо-де-Жанейро, то можна тут швендяти, де хочеш. Дзузьки, лізь, голуби, під землю, як усі люди, невеликий цебе». Потім Ява захоплено глянув на молоденького симпатичного міліціонера і сказав: «Ти знаєш, Павлуша, все-таки нема в світі лучше, як бути міліціонером».
По-перше, благородно. Борешся з усякими злодіями, бандитами та хуліганами. По-друге, усі тебе поважають, а коли треба, і бояться. По-третє, цікаво. Не життя, а суцільне тобі кіно пригодницьке. Я, мабуть, таки стану міліціонером. А ти? А я льотчиком, вперто сказав я. Ти ж знаєш. Як хочеш, сказав Ява і зітхнув. Ява міняв професію як циган коні. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання, завтра він геолог, післязавтра директор контфабрики, по 3 кілограми тузика на день можна з'їсти, тоді футболіст київського «Динамо», тоді художник, тоді звіролов, що ловить для дресурувальників хижих тигрів, барсів та ягуарів. А сьогодні, бачите, міліціонер. Я ж ні. Я як ото вирішив ще у 1 класі, що буду льотчиком, так досі держусь, не схибив. Навіть дід Соломон сказав недавно: «Ти диви, яке вперте! Мать таки буде льотчиком, цисленько! Хай би його муча вбрикнула!» Хіба що іноді я не витримую і ненадовго пристаю до Яви за компанію. Та й то тільки на таку комбінацію, щоб лишатися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, і навіть льотчик на контфабриці, що возить літаком цукерки тузик. Але цього року я від комбінації вдержався, бо не уявляв собі льотчика-міліціонера. Кого ж ти у повітрі затримуватимеш і штрафуватимеш? Чорногузів хіба? Ні, хай уже цього разу лишуся я просто льотчиком. Пливемо ми, линемо, викроковуємо по Хрещатику. Праворуч багатоповерхові будинки, схожі на величезні кахлями обкладені груби, один на одного громадяться. Угору на Печерськ лізучи. Ліворуч універмаг склом на сонці виблискує. Далі здоровенецька 10-поверхова міськрада. Скільки ж то у ній людей радиться, така велика. Десь за міськрадою вежа телевізійна, небо аж у космос проштрикує. Оце висота! Нічого вищого в світі не бачив. От де від матері після двійки ховатися. Не те, що на нашій груші. Не тільки б не стягни, не догукалися би ніколи. Далі на тлі неба круглі без хрестів бані вимальовуються. Колишній костьол, теперішній антирелігійний планетарій. Після міськради за вулицею Свердлова Хрещатик звертає праворуч і, порозсувавши на площі Калініна будинки, далі від себе, наче збирається крикнути: «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро!» Утикається на площі Ленінського комсомолу у філармонію. І через ту філармонію у Дніпро не пірнає. Та після вулиці Свердлова ми по Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро. А метро, як ви самі знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже прийшов би повз метро. Не змовляючись, ми як по команді одночасно повернули до входу в метро. На нас одразу війнуло свіжістю і якимсь особливим тільки одному метро притаманним запахом. Хоч контролера десь не було і проходив між спеціальними тумбочками, де горіли привітні слова «Киньте 5 копійок», було гостинне відкриті, проходити зайцями ми навіть і не подумали. Хай хтось дурніший це робить. Ми вже один раз пробували. Хоч би як швидко ти біг, ще швидше за тебе з тумбочок вискакують навперейми спеціальні держаки, і ти гепаєшся на них пузом. Отож, ми інтелігентно наміняли у касі 5-ків, кинули і прийшли. Які ми все-таки культурні і благородні, з гордістю подумав я. Коли б я, дурний, знав, що зараз станеться. Диви, диви, старшина Паляничко, зненацька вигукнув я. Давай доженем. І тільки я встиг роззявити рота, ага, де?
як він уже дріботів по ескалатору. Поперед нас стояв на ескалаторі здоровений, опасистий дядько з кошиками, з клумками, ще й з новісінькими ночовками в руках. Видно, попродав на базарі крашенки або що, накупив краму і їхав на станцію. За кілька метрів нижче дядька стояла струнка, мальована дівчина з височеною, схожою на копиці сіна, зачіскою. Справжнісінька тобі кінозірка. А ще нижче кінозірки їхав міліціонер. Справді, дуже спини схожий на старшину Паляничка, з яким ми за досить таки цікавих обставин познайомилися торік, коли приїздили усім класом до Києва на екскурсію. Звичайно, добре було б з ним знову зустрітися і побалакати, особливо Яві, який від сьогодні готує себе в міліціонери. Я, не роздумуючи, задріботів слідом за Явою. Опасистий дядько з покупками загородив собою майже весь прохід. Яві вдалося прослизнути повз нього, а я хотів проскочити та ненароком зачепив цинкові ночовки, що стояли біля дядька і які дядько придержував тільки двома пальцями. Вночі ми гримнули на ескалатор і ковзнули вниз. Гур, гур, гур! Мить, і ночі вдарили ззаду по ногах кінозірку. Зірка не встояла і гепнулась у ночовки. І ночовки тепер уже з пасажиром загримотіли по ескалатору. Ми отетеріли. Сліпучо красива, як цяця мальована кінозірка, сидячи в ночвах і держачись за них обома руками, мчала вниз по ескалатору. Мовчки, без крику, без жодного слова. Чи то вона була така мужня, чи то навпаки оніміла з переляку і несподіванки. Важко та й ніколи було зрозуміти. Ще мить, і міліціонер, що не встиг обернутися і помітити небезпеку, збитий з ніг присів на ескалатор. А зірка, не міняючи пози, гайнула далі. Опасистий дядько, не глянувши навіть на нас з'яви, одразу сіртонувся за своїми ночвами. Він важко біг з клумаками по ескалатору і раз у раз діловито скрикував: «Побережись! Побережись!» Наче хурман, що їде через базар своєю калимагою, тільки що батогом не цвохав. Зірка, збивши з ніг ще кількох пасажирів, вилетіла з ескалатора, приїхала через увесь зал і спинилась. Якийсь інтелігентний дідусь, прямо під ноги якому вона підкотилася, здивовано глянув на неї і суворо сказав: «Що це ви, мадам, поводитесь як дитина?» Дядько все ще важко гупав по ескалатору, хрипло і якось не дуже стурбовано, навіть спокійно вигукуючи: «Мої ночви!» Збитий міліціонер, тепер ми бачили, що то був ніякий не Паляничко, поспішав за дядьком, на ходу обтрушуючи кітель і невідомо до кого звертаючись гукав: «Стривайте, одну хвилиночку!» Ми підтюпцем бігли за міліціонером. Іншого виходу в нас не було. Ескалатори в метро мають таку властивість, що на них можна їхати лише в один бік. Це тобі незвичайні сходи, по яких можна йти і туди, і сюди. На наше щастя, міліціонер ще не уявляв собі, хто справжній винуватець цієї скандальної пригоди. Переслідував дядька і на нас не звертав жодної уваги. Але скоро він довідається. Ще кілька секунд він наздожене дядька, і дядько, у мене холонуть ноги. От уже ескалатор довіз нас униз. Кінозірка, що тільки тепер, мабуть, оговталась і раптом усміхається, і все ще сидячи в ночвах, бадьорим голосом говорить: «Політ пройшов нормально, почуваю себе добре. Невагомість і перенавантаження перенесла задовільно. Навколо сміються». Як вітали зірку космонавт та міліціонер, опасистий дядько та інші люди, що веселим натовпом оточили її, ми вже не бачили і не чули. Бо ми притьмом вскочили у поїзд. Двері за нами клацнули, поїзд рушив. На наступній арсенальній станції ми так бігли по ескалатору вгору, що аж серця наші з грудей вискакували. А там же два ескалатори, та такі довжелезні! Коли ми вибігли з метро, завернули у двір величезного сірого будинку і опинилися на схилах у чагарнику. Ми вже були майже мертві від знесилення. Життя в наших тілах лишалося процентів 5, не більше.
Та ці 5% то було не життя, а сама макуха. В очах темно, ні рукою, ні ногою не врухнеш. Не те, що говорить, ми дихати неспроможні були. Ротами тільки плямкали, повітря хапаючи, як риба без води. Трирічна дівча могла зараз нас брати за п'яти, кидати в торбу і нести на базар продавати по 2 копійки за пучок. Така була нам зараз ціна. Лише через 10 хвилин... Ну, ледве сказав Яла. Ага, ледве сказав я. Тю, ледве сказав Яла. Тю, ледве сказав я. Це вся розмова, на яку ми спромоглися через 10 хвилин. І тільки через 20 хвилин ми нарешті очутилися і змогли обмінятися думками з приводу того, що сталося. Да, зітхнув Яла. Можна сказати, зіпсував ти мені кар'єру. А що? Хто ж мене тепер у міліцію візьме? Та йди ти! При чому тут це? Пробував виправдатися я. Ніхто ж нас не бачив. І взагалі, все ж минулося. Чого ти? Ага, не бачив. І дядько бачив, і міліціонер, як ми за ним бігли, скоса зиркнув. Я помітив, а в них здорова пам'ять. Будь-будь. Професійна. Та, махнув я рукою. От тобі й та. Може, нас за його словесним портретом уже й шукають. Словесний портрет – це, брат, така штука. Ява підняв над головою стиснутий кулак, що мало означати, яка прекрасна штука словесний портрет. Про словесний портрет Ява набрався, коли 3 місяці тому готував себе у прикордонники. А що ж ми такого зробили? Нічого ж страшного. Не стільки я, а скільки сам себе заспокоював я. Ненароком зачепили ночі, і хіба ж це навмисно? Іди доведи, що не навмисно. Дядько перший говоритиме, що навмисно, щоб себе виправдати. І взагалі такого, мабуть, за всю історію не було, метро. Отож, не щастить нам у метро, зітхнув я. І минулого разу, пам'ятаєш, скандал був, і тепер... Закон парності, зітхнув Ява. А тож, мабуть, він таки справді існував, той закон парності, про який чи то всерйоз, чи то жартома говорив мій батько, який нібито полягав у тому, що різні неприємності завжди ходять у парі. Як одна станеться, чекай другої. Не дарма ж і в народі кажуть, і так горе, і так двоє. Це такий клятий закон, що дивись, щоб з нами сьогодні ще якоїсь капості не сталося, сказав Ява і раптом усміхнувся. А здорово все-таки зафургатіла вона у ночівах. А що ж, як на ракеті, фіть! І будь здорові, я б і сам не відмовився, га? Заторохтів я, радий, що Ява вже не залякує мене міліцією. Ява підвівся з землі. Ну, то куди тепер підемо? Я здвигнув плечима. Та куди хочеш. Або в містечко розваг, або в стерео, або в зоо. Це правильно, але... І я вас замовк. Що? Та якби... І знову замовк. Що? Та самим воно якось... От щоб розшукати тих... Київських. Ігоря, Сашка Штурмана. Такі ж хлопці класні. І в небо дивиться, щоб очі від мене сховать. Я дивлюся на нього і хитро усміхаюся. Ну ж, Ява, отже ж лись Микита, хлопці тобі потрібні. Еге ж, теж тебе наскрізь бачу. Ти ж для мене як із скла зроблений. Я тобі не київський мисливець, якого можна за носа водить. На це Ява мастак. Київські мисливці, що приїздили в нашу Васюківку на полювання, та риболовлю часто наймали нас хлопців, щоб ми їм коників для наживки ловили. Сірникова коробка коників – 5 копійок. Я собі ото ловлю, та й ловлю у поті чола. Найнявся, як продався. А я вас сіна у сірникову коробку натовче, зверху кілька коників покладе і вже біжить міняти на п'ятака. А як піймає цього на цьому, він тільки очима невинно кліп-кліп. А треба ж було їм їсти вкинуть.
Але стривай, я тобі не київський мисливець. Воно дуже добре, покажу. Тільки де ж їх шукати? Адреси ж нема. Правда, давала тобі Валька свою адресу тоді. Але ж ти її не зберіг, мабуть. Та воно, звичайно, і смішно було б берегти адресу якоїсь там Вальки. Уяви тільки раз, щоки червоно спалахнули, як одляпасів. І що воно то буває за таке іноді з людьми? Що з хорошого геройського хлопця робиться казна, що брехова гічка? І через що? Через якусь чаплю у спідниці? Тьфу! Минулого разу, коли була у нас пригодницька історія з Книшем і Бурмилом, і коли Ява був Робінзоном Кукуруза і тікав у плавні на безлюдний острів імені Переекзаменовки, познайомилися ми випадково з київськими піонерами-юнатами. І була серед тих піонерів одна Валька. Худа, цибата і, на мій погляд, зовсім неінтересна. Ганя, грибонючка з нашого класу, в тисячу разів краща. Але то я вважав, що Валька неінтересна. А Ява... Ява через 2 хвилини став не Ява, а бурякова гічка. Коли київські юнати поверталися додому, Валька залишила Яві свою адресу, щоб ми написали, чим закінчиться наша історія з Книшем і Бурмилом. Її дуже, бачите, це цікавило. Минув час, історія з Книшем і Бурмилом закінчилась для нас щасливо, ми були героями, і Ява після цього кілька разів напівжартома, напівсерйозно закидав гачка написати Вальці листа. Я робив тьху і казав, ти що, в чадів? Я коли в таборі мамі ніяк не можу написати, а ти хочеш? Сам Ява писати не наважувався, боявся помилок не робити. Переекзаменовка у нього була якраз з мови. Так з листом нічого не вийшло, але адресу Ява зберіг. Це я знаю. Він її ховав на горищі. Я бачив, як він там перечитував її, наче листа якогось. Тільки я йому нічого не сказав. А коли ми їхали в Київ, я знав, що рано чи пізно Ява заведе розмову про Вальку. Але я не думав, що так скоро. Я планував собі Вальку десь на 3-4 день, не раніше. Якби не моя провина у тій пригоді з ночами, я б, певне, так просто не здався. Та тепер я був радий, що Ява забув про словесний портрет і про міліцію, і вирішив поступитися. «Чого скис?» – весело сказав я. «Ну да, воно цікаво було б зустрітися і з Ігорем, і з Сашком Штурманом, і з Валькою. Вони нам Київ хіба ж так показали б. Яка там Вальчина адреса? Я колись пам'ятав, якась Січнева, та?» «Вулиця Січневого повстання», – буркнув Ява. «Тю, та це ж вона і є. Тут біля метро починається, і повз новий палац піонерів тягнеться туди, де лавра. Гайда!» Ява криво усміхнувся.